Вася, ты понимаешь, что весь мир это зеркала? Весь мир это зеркала. И все в мире одинаково. Просто отношение к этому всему в разные времена и в разных коалициях разные. От і вся картина. Ну якщо світ створений із дзеркал, то сьогодні ми з вами, пані та панове, зануримося у задзеркалля. Вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка, і сьогодні у нас доволі цікава тема. Вона доволі незвична, безумовно, але згадаємо, що на цьому каналі ми з вами розбираємося у тому, як працює російська пропаганда, розбираємо її наративи і намагаємося вичислити, хто ж цю пропаганду всіляко розповсюджує у нашому інформаційному просторі. Але розумієте, пропаганда – це доволі многогранне явище. І росіяни, в тому числі, доволі часто використовують зовсім нетипові, а іноді зовсім маячневі засоби для того, щоб засаджувати конкретні ідеї, наративи, а також необхідні їм задачі у голови людей, які споживають конкретний інформаційний продукт. І саме тому сьогодні ми з вами подивимося на те, як конспірологія допомагає розповсюджувати російський наратив. Конспірологія, яка фактично є інструментом у руках російських пропагандистів, як офіційних на їх офіційних майданчиках, тобто у середині їх власної країни, так і у середині вже нашого інформаційного українського простору, до якого залучаються такі мастодонти конспірології, як пан Михайло Чаплига та пан Фікрет Шабанов. Щодо пана Фікрета Шабанова вже було два відео на цьому каналі. Усі лінки на ці відео ви знайдете в описі під цим відео. Проте, я думаю, що варто ось зробити саме таке відео, доволі величезне, щоб показати вам, як саме працює конспірологія в рамках російської пропаганди, які інструменти або, скажімо так, певні задачки вона використовує і виконує, а також які наративи розповсюджує саме ця лінія у руслі загальної російської пропаганди. Тому не забувайте собі заварити чогось смачного та вкрай гарячого, і ми починаємо. Существует заявление нашей разведки о том, что они не могут подтвердить гибель Пригожина. Вроде бы забытая давно тема, и вроде бы уже вообще не взлетаемая, и тут вдруг появляется это сообщение. Слушай, а реально есть такой вариант, что Пригожин где-то жив, и что его где-то спрятали? А если спрятали, то кто? Россияне или британцы, например? Или еще кто-то? Откуда это заявление? Почему оно появилось? Вась, знаешь, когда хода нет, ходи с бубей. Ну, ты же понимаешь, что 5 сантиметров меньше 15. Итоги. 5 минус 15 равно минус 10. Ну, ты же не выйдешь на эфир это рассказать людям. Да? То есть, особенно скоро будет там уже 3-4 года и так далее. Все это будет развиваться. Поэтому ты будешь говорить то, что будешь говорить. Ну, Пригожин. Ну, давайте поговорим. Это же скандально. Правда. Там какая-то Соловей вылезла, я не знаю, она певица чи кто она. Дайте Соловей обсудить. Ну, других тем нету, да? Но ты же видишь эффект. Ну, то есть, когда все и так понимают, что они смертники, понимаете? Ну, так давайте в палате смертников, ну что, говорить про смерть или про что? Давайте поговорим про Соловей. Давайте поговорим про Пригожина. Давайте поговорим про Путина в холодильнике. Ну, все равно палата смертников, ну что, ну что? Давайте обсуждать эти диагнозы или что? Зачем это все нам? Ну, он Чаплига, блин, сказал, больше диагнозов приносить не буду. Закрылся и ушел, понимаешь? Одна з найважливіших особливостей конспірологічної пропаганди полягає в тому, що вона зосереджена на особі конспіролога. Річ у тому, що у цій царині вкрай важливий імідж та репутація тієї людини, яка розповсюджує таємне знання. Тому що саме вона має користуватися довірою у аудиторії, щоб аудиторія сприймала різноманітні конспірологічні наративи і потім усіляко їх розповсюджувала. І, безумовно, під час розмови з конспірологом йому можна задавати будь-які питання, оскільки конспіролог знає відповіді на безліч будь-яких питань, оскільки він є експертом в усьому. У нього є цілісна картина світу, яка дозволяє пояснити їм усе, як то кажуть. Для цього також потрібно створити атмосферу таємничості, недосказаності і запитувати, а для чого взагалі-то щось піднімається в інформаційній сфері? Хто нам що хоче розповісти і розказати? І пан конспіролог виходить на всю сцену і починає віщать, як то кажуть, на аудиторію, розповідаючи таємне знання, яке тільки він та його аудиторія можуть знати і розповсюджувати. І це створює ось цей ареол, коли людина доєднується до якоїсь таємничої групи, і перед цим вона починає почувати себе вкрай добре, оскільки починає доєднуватися саме до групи. І це вкрай важливо розуміти, що конспірологія працює на групи. Тобто, коли людина асоціює себе або з якимось спікером, або з групою навколо цього спікера, і розуміє, що не тільки вона зрозуміє і володіє цим таємним знанням. А також ми у цьому фрагменті побачили давно вже славнозвісну технологію або інструмент, хоч називайте, як ви забажаєте, коли береться ось цей наратив якоюсь подією А, нам хочуть відволікти увагу від якоїсь події Б. Тобто існує якась таємнича суб'єктна система, таємничий суб'єкт, який володіє інструментами впливу на інформаційний простір і маніпулює увагою глядача. І тільки конспіролог може розповісти правдиву правду і доповісти глядачеві, що ж насправді хотіли йому показати, від чого насправді відволікали його увагу. А у цьому фрагменті пан Чаплига безумовно розповідає від чого? Від того, що нам всім триндець. Він розповідає з Канади в цьому разі, тому що до цього він був у Словаччині, перебував. Наразі він перебуває у Канаді, він розповідає з Канади, як всім в Україні триндець. І від цього саме відволікають увагу населення, аудиторію і так далі. Це вкрай весело, безумовно, якщо ти в адекваті, але ми повинні розуміти, що існує група людей, на яких ці всі інструменти і прийоми працюють, тому що їх психіка вкрай лабільна, вона вкрай піддатлива, і такі люди можуть просто не розуміти, як побудований світ, і що неможливо доволі просто пояснити будь-що, будь-чим. Але, як то кажуть, це не для тих людей, що, можливо, не мали можливості отримувати освіту і розуміння, знання нормальні, які фактично характеризують сучасну освічену людину, яка розуміє, що світ влаштований не за простою якоюсь системою, що може пояснити усе. Яка МІ-6? После МИ-6 остаются только трупы. То есть они своих не спасают. Это я тебе сразу скажу. Они концы обрубают. Потому что так устроена Британская империя. Ось тут нам конспіролог фактично показує пальцем на свої таємничі знання про певні організації, безумовно, які мають свої таємниці, наприклад, ті ж самі розвідки, або в цьому прикладі МІ-6 британська, так? І, безумовно, пан Михайло Чаплига, безумовно, є тією людиною, що долучена до скарбів цих величезних таємниць, як то кажуть, колишньої Британської імперії, але, безумовно, не колишньої, тому що Британська імперія у розумах подібних людей ніколи, нікуди, нікада, як то кажуть цими словами цих людей, не зникала, тому що Британська імперія буде існувати вічно, тому що таємні сили будуть це робити, будуть цьому сприяти за рахунок інших. А чому немає засідання в Раді? А комітет? Знаєш, чому? Поговоримо об цьому. Ну тут я тобі скажу, Женя Шевченко прав. Соросята будуть. Ну тепер, виходить, соросята друзі народу? Дожився. Ну так воно виходить. Ну а тут у нас улюблена тема будь-яких конспірологів. Це відсилка до таємної або напівтаємної спілки, організації, об'єднання якихось людей, які переслідують свою конкретну ціль. Зокрема, у цьому прикладі вже відомі, як то кажуть, у широких колах пропагандистських і не тільки, відомий мем Сарасята, тобто люди, що на гранти фонда Сороса виконують його вказівки та впроваджують у країнах, у яких фонд Сороса використовує свій вплив та намагається впровадити якісь впроваджені ідеї, впроваджують ці ідеї во славу Сороса, як то кажуть, безумовно. А Сорос – то вже вища ланка, вища таємнича група, яка намагається вплинути на щось тудись, кудись, і безумовно все проти Росіюшки, матушки нашої, як то кажуть. І тут ми вже починаємо, як то кажуть, долучатися до вже, славно, звісно, відомої нам російської пропаганди, тому що тут ми починаємо відкривати ось ці наративчики, які використовуються російською офіційною пропагандою про те, що злобний Запад нам всегда мішав, британка гаділа і не тільки. І все ті меми, які ми з вами знаємо, якщо мали досвід пізнання російської пропаганди, у вустах подібних конспірологів використовуються не тільки для того, щоб розповсюджувати російську пропаганду, а й щоб підкріплювати вже відомі меми аудиторії, для того, щоб підкріплювати власну значимість, для того, щоб потім підкріплювати ось ту вже необхідну наративну, яку вони будуть розповсюджувати в голови конкретних людей. Тобто це певне закільцьоване коло, безумовно, але воно дозволяє збільшувати авторитет людини, що розповсюджує певну конспірологічну теорію. Все, як то кажуть, як кажуть конспірологи, все пов'язано, пані та панове. Давай почнемо і про атаку дронами. Почему вдруг так массово? То есть у нас появилось достаточное количество, мы хотим перенести линию фронта на территорию Российской Федерации или что? И про обратную сторону тоже. Вась, ну уже было много комментариев по поводу того, насколько это все эффективно. Эффективность, Вась, давай, хочешь опрос сделать? Ну в чем эффективность? Давай сделаем чего вот мы... сейчас опрос. Вот ну, сейчас, давай, пускай люди в комментариях пишут. Давай сделаем опрос зрителей. Нет, теоретически может быть так, что комар сел на яйца, укусил, значит, человек ударил, значит, себе по яйцам и умер от болевого шока. То есть, в принципе, комар может убить человека. Но, я думаю, аллегория понятна. Более того, а НПЗ чьи горят? Лукойла? Чьи? Когда вы говорите что-то русское, или что-то швейцарское, или что-то шведское, или что-то американское, или что-то украинское, или что-то немецкое, чьи бабки инвестиционные там? В нефтепереработке исторически. Чьи бабки? Лукойла? Ну так выясните, чей этот Лукойла, кто это. И многое другое. Я против того, чтобы мы участвовали в корпоративных глобальных разборках больших семей. Ротшильдов, Рокфеллеров и так далее. Ну, під видом патріотизму. Ось у цьому фрагменті ми бачимо один з найбільш важливих системних наративів, які розповсюджуються саме російською пропагандою у сфері саме конспірології. Системний наратив, який повинен засісти у головах людей. Про що ж він цей наратив? Про те, що Україна не є суб'єктом, що Україна не може впливати на якісь події поза зоною власної країни, і навіть усередині власної країни Україна також не може нічого впроваджувати, тому що існують сильні світу цього, і Україна до цього списку не входить. Конспірологи Україну до цього списку ніколи не внесуть, тому що є сильні світу, вони управляють цим світом, вони впроваджують свою волю і керують ось цими пішаками типу України на великій світовій шахівниці. І, безумовно, додатковим наративом у цьому фрагменті є саме наратив про те, що Україна всього лиш пішак у грі між світовими сім'ями, типу Рокфеллери та Ротшильди і так далі. Ви не розумієте, пані та панове, але Чаплига знає все, що відбувається насправді. Всі ці удари дронами по російській нафтопереробній галузі – це не намагання системно вплинути на економіку країни-агресорки і причому потрібно розуміти, ефективно вплинути, нанести дуже величезного болю її економіці. Ні, це все розбірки усередині гри великих сімей, бо Чаплига то знає насправді, що відбувається. І тому, пани українці, ви повинні розуміти, що насправді все це марно, тому що ви взагалі не суб'єкт. І ось люди, які прислуховуються до подібних конспірологів, вони лакають ось це молоко конспірологічне до самого дна і всмоктують ось ці наративи, необхідні для російської пропагандистської машини, для того, щоб вони зневірилися, по-перше, у власній державі, зневірилися у власній країні, зневірилися у власних силах та перестали боротися. Ось у чому і полягає задача подібних конспірологів. А якщо ви хочете боротися, пані та панове, за майбутнє нашої країни, то не забувайте про збір на FPV-дрони для 123-ї бригади ТРО, який ми продовжуємо збирати. Зокрема, наразі ви можете прослухати невеличкий коментар від бійця 123-ї бригади про те, на що взагалі вам донатити на ці FPV-шки. Щодо збору на 123-ю бригаду територіальної оборони, який ми з вами збираємо, займаємося вже довгий час. Сьогодні у нас є можливість отримати невеличкий коментар у військовослужбовця 123-ї бригади територіальної оборони стосовно цього збору пана Олександра. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. Чи можете ви трошечки розповісти нашій аудиторії, що це за збір, про що він і взагалі на що потрібно аудиторії скидатися на подібні збори для нашого славетного ЗСУ? Я можу розказати не тільки для чого взагалі потрібно скидатись ЗСУ, а також можу розказати, куди саме приблизно полетять FPV-дрони, на які ви збираєте. О, це було б дуже добре. Ми працюємо на Херсонському напрямку, і дрони, на які ви збираєте, будуть працювати в більшій мірі, принаймні, по лівому берегу Херсонської області, і ми сподіваємось полювати на них якусь дуже жирну і цікаву ціль. Але деталей вам більше не розкажу. Дрони, на які ви збираєте, це дрони умовно великої дальності. Я маю на увазі на тактичному рівні великої дальності. І вони дуже корисні, в тому числі для прикриття нашої піхоти від артилерії противника. Ці дрони не тільки зашкодять ворогу і повбивають якихось ортів-артилеристів, але й, сподіваємось, принаймні тимчасово будуть зменшувати обстріли наших хлопців. Дякую вам за такий чудовий коментар. Маю надію, що ми будемо швиденько закривати цей збір і надалі будемо зичити вам, вашій бригаді в цілому і усім нам, як то кажуть, переможних різноманітних діянь. Дякую вам за коментар. Якщо ж ви теж хочете подякувати нашим бійцям за вправну роботу по ворожій артилерії, то, будь ласка, не забувайте задонатити будь-яку суму на збір за QR-кодиком, який ви бачите, або за тими лінками, які ви побачите в описі під цим відео, щоб назбирати необхідну суму на ці смачні, довгі дрони. Дякую усім, будь-якій сумі, тому що будь-який донат важливый. Хорошо, каким образом тогда боевые действия это вести, Миша? Вась, боевые действия ведутся не так. Понимаешь, об этом уже много говорят. Ну, я же не военный эксперт, поэтому даже в эту тему влазить не буду. Я мальчик, который наделен логикой. Я просто тебя спрашиваю. Вот я задал просто анекдот, знаешь, про этого Добрыневича, как его там, Муромца Илью? Угу. Виходи, дракон, драться будем. Ну, драться так драться, чим в жопу дуть, понимаєш? Тобто я це все проходив. Так, тут потрібен окремий мій коментар, тому що, вибачте, але виступи Чаплиги – це окремий вид моєї насолоди, guilty pleasure, тому що тут я, монтуючи це все, не міг не ставити цей кусочок не тільки через той наратив, який ми зараз обговоримо, але й просто ось ці всі фразочки про немає що робити, ході бубей, щось там, якісь приколи, ось ці всі анекдоти. Ну, колоритний ж персонаж, ну, потрібно визнати. Ну, як не ржати з цього, я не знаю. Ну, в адекваті це сприймати, безумовно, неможливо. І тому так. Тому я віддаю належне пану Чаплизі. Тут я знімаю шляпу, це прям... Це маестро. Я ось тут визнаю, це маестро з усіх маестро у цій царині. Просто неймовірно. Але окей, повертаємося до серйозної частини огляду цих фрагментів. Ось тут важливо виокремити дуже-дуже цікавий та дуже важливий у контексті саме конспірології наратив про те, що ці люди, на відміну від інших, користуються логікою. Вони логічно все намагаються підв'язати і фактично цим всім показують, що ось дивіться, усі інші, вони вам намагаються щось нав'язати, а я розповідаю правду, тому що я керуюсь логікою. І ось цей наратив ви можете побачити у будь-яких конспірологів, у пласкоземельщиків, у антивакцинаторів і бла-бла-бла. Коротше, у будь-яких. Це дуже універсальний наратив для будь-якого конспіролога, тому що він, можливо, навіть і користується логічними інструментами, але порушуючи причинно-наслідкові зв'язки, а також не користуючись бритвою Аккама, створює фактично фантомний світ, внаслідок якого він починає, по-перше, у нього сам вірити, можливо, пан Чаплига не вірить у те, що кажуть, але я вкрай сумніваюся. І потім цей світ натягувати на розуміння у мізки аудиторії власної і не тільки, там, де його запрошують. До речі, Чаплигу запрошують колишні медведчуківські пропагандисти, фактично проросійські ті канали, які у нас залишилися, зокрема ось той же самий Апасов вивіщає з Чаплигою і не тільки. І тому, пані та панове, не забуваємо, що все це все одно прив'язано до проросійської або російської пропаганди у нашому сегменті інформаційного поля. Вони грають дуже просту річ. Вони говорять, що нам фіолетово на те, що буде думати по цьому поводу США, Європа, Україна і всі остальні. С нашей точки зрения, легитимность украинской власти заканчивается 20 мая. И все, что было связано с какими-то правилами, неписанными договорами, все заканчивается 20 мая. Более того, после 20 мая не существует ничего, что могло бы быть легитимным в их глазах для подписания чего-либо. Поэтому еще до Одессы, от того удара по Одессе, они выкатили условия, что либо подписывается то, что они хотят, называемая капитуляция, до истечения этого срока, до 20 мая, и тогда они о чем-то готовы говорить. Либо, если нет, то никто ничего ни с кем никогда вообще подписывать не будет. І буде все по-другому. Фактично, всі ці розмови конспірологічні про те, хто на що відволікає від чогось іншого і насправді, що Чаплига знає про МІ-6, необхідні для того, щоб підвести аудиторію до фактичної ретрансляції конкретного пропагандистського наративу, російського наративу, російських ідей у голови аудиторії. Так, це робиться з вигляду типу цитування, а також пояснення російських дій, але фактично Чаплига тут розповідає, по-перше, про те, що нібито закінчується легітимність Зеленського у травні, і це означає, що росіяни будуть діяти якось інакше, аніж вони діяли до цього. По-друге, Чаплига фактично ретранслює вимогу капітуляції до українського населення, української аудиторії, і легітимізує цю вимогу через вже власну постать, власний авторитет. Фактично, ось використовуючи ось такі гралеві інтонації і так далі, показуючи, що він то знає, що буде відбуватися, оскільки пан Чаплига володіє, не забуваємо, утаємниченою інформацією, таємним знанням. І тому тут ми бачимо результат, на що це взагалі все відбувається, на що це взагалі все розповідається. Результат необхідний для російської пропаганди, людей, що усередині військової машини РФ займаються інформаційно-психологічними спецопераціями, щоб аудиторія всередині України сприймала напряму їхні найважливіші наративи про те, що «стережіться нас, у вас часу обмаль, краще капітулюйте». Підіть на перемовини і так далі. Це вже нам абсолютно відомо, цим займаються і інші проросійські пропагандисти усередині нашої країни. Просто інші проросійські пропагандисти усередині нашої країни не роблять це настільки напряму. Але подібні конспірологи типу Чаплиги можуть це робити, оскільки ж вони, нагадую, володіють таємним знанням, а по-друге, вони не перебувають усередині нашої країни безпосередньо. І тут проснувся Макрон, у того взагалі кришу оторвало. Он же все понял. Идут лекала 19-20 годов, ну, прошлого, прошлого столетия. И четко понимает, что если истекает 20 мая, а внутри ты можешь принимать все, что ты хочешь, твои личные половые трудности, то в таком случае что? Директория, территория, вагон, все же понимаешь. И Макрон это дело просек, говорит, ой, ядриска, что же оно будет дальше так летом. А русские говорят, так хорошо, нормально, чуть-чуть хаоса и вперед. В чем тут проблема? Мы же с американскими уже как бы все понимаем, что будет. И Макрон вспылил, потому что он все понял. Вот тебе все знаки. Ты что думаешь, что русские хотят идти на какие-то переговоры? Мы хотим, тоже не. Что там капитуляция, что там, понимаешь? Отсюда мораль. Значит, вот я тебе скажу, как цинично, вот просто цинично, если бы я был, грубо говоря, аналитиком в каких-то штабах, я бы цинично сказал, сидеть ровно на попе до 20 числа. И до 20 максимально гробить линии обороны, просто гробить все, что видишь, и лупить куда видишь. По энергогенерации, по всему. А потом, после 20-го, начинается період гуляй-поля. Ну, далі вже як карта ляже. А ось цей фрагмент потрібен для того, щоб показати вам, що аудиторія, яка буде це сприймати, це доволі специфічна аудиторія. Я би її назвав, безумовно, якоюсь люмпінізованою аудиторією, тому що, давайте будемо чесні, без 100 грам ось це сприймати якось адекватно неможливо. Та й взагалі без зміненого стану свідомості щось зрозуміти, сказаному Чаплигою, дуже важко. А під 100 грам все це як мьодом помазано і по маслічку заходить у аудиторію нашого ось цього конспіролога, слеш месії, слеш володаря таємних знань, коротше, пана Михайла Чаплиги. І, безумовно, одним з найголовніших наративів, який повинен у мізків довбити у своїй аудиторії пан Чаплига, це те, що Зеленський після 20 травня нелегітимний. І не забуваємо, що про це і говорило наше Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України. Про те, що Росія впроваджує свою інформаційно-психологічну спеціальну операцію, великомасштабну, для того, щоб впровадити один з найголовніших для неї наративів, що Зеленський після 20 травня втрачає легітимність, і ми, значить, українці, не маємо виконувати його укази, тому що він нелегітимний, і взагалі буде гуляй-поля, як сказав пан Чаплига, а це що означає? Це типа анархія. Анархія і все таке інше. Ось це аудиторія Чаплиги повинна запам'ятати, тому що це потрібно росіянам. Ну що тут ще сказати, на що це робиться? Але так, не забуваємо про 100 грам і про те, що для мене це, безумовно, guilty pleasure сприймати всі ці наративи пана Чаплиги, на відміну від інших пропагандистів слеш конспірологів, яких ми сьогодні розберемо також. Как вы относитесь к действиям российских добровольцев в приграничных районах Российской Федерации? Варианты ответов. Шоу и бизнес на крови, приглашение к наступлению с севера, это двойные-тройные агенты ФСБ, или это шанс освободить Росію від Путіна. Ось такі варіанти, все незамисловато, все максимально просто. А ось це один з наступних наших сьогоднішніх піддослідних, пан Шелест. Шелест – проросійський пропагандист, який вже вкрай довго перебуває у цій царині у нашій країні. І він також користується ось цими конспірологічними інструментиками. Що ж ви не бачите їх? А ось побачите. Він, розповідаючи про один конкретний наратив, подію, про події у Білгородщині, скажімо так, у БНРщині, він створює типу опитування для власної аудиторії, яка його аудиторія може відповісти на одне з перелічених питань і вибрати одне з перелічених пояснень. А саме ці пояснення, 3 з 4, є конспірологічними. Тобто, на відміну від пана Чаплиги, пан Шелест працює більш тонко, тому що його задачі трошечки в іншому лежать. Але він також використовує ось ці інструменти для того, щоб його аудиторія більш лабільно сприймала вже іншу російську пропаганду, яка також транслюється у діяльності цього персонажу. Але, безумовно, найголовнішим наративом з перелічених, з цього переліку, це наратив про бізнес, або піар на крові. Наратив, який відомий нам ще з часів АТО ООС, який фактично нищив усі спроби адекватно сприймати російську інвазію на Донбас з 2014 року, тому що створював ареол невизначеності з цієї сірої зони, про яку ми говорили під час розбору польоту пана Назарова та його різноманітної пропагандистської діяльності у наш час. Сіра зона необхідна для функціонування, в тому числі і конспірології, тому що вона дозволяє конспірологам створювати альтернативну картинку світу, занурюючи власну аудиторію у ефемерне буття, дозволяючи внаслідок всього, як ми вже і сказали, впроваджувати необхідні наративи, необхідні їхнім російським кураторам. Я почему вот с таким скепсисом и критично отношусь к подобному? И почему отчасти понимаю тех людей, которые в вопросе нашей сегодняшней трансляции ставят шоу и бизнес на крови, да, вот этот вариант, с которым ты не согласился. Потому что цели поставленные, каким-то образом повлиять на признание легитимности, признание вообще результатов выборов, вообще на сами выборы, вот путем вот этого, скажем так, этой атаки, да, российской территории российскими добровольцами. Вона ж не була достигнута. І от ми бачимо, що навчена, безумовно навчена аудиторія пана Шелеста відповідає на його питання і обирає варіант «бізнес на крові». Доволі знайомий для цієї аудиторії, тому що цей конспірологічний наратив вкрай був розповсюджений ще з 2014 року. І це доволі важливо також підкреслювати і розуміти, для чого взагалі все це функціонує. Для того, щоб впроваджувати зневіру у українську державу, зневіру у українську суб'єктність, в українські потуги вплинути на нашого ворога. Також тут пан Шелест використовує доволі цікавий прийомчик, яким також користуються пани конспірологи, оскільки ми вже вказували, що вони користуються цим прийомом про те, що вказують, що вони логічні до нестями, а ось тут пан Шелест також вказує, що він-то критично і скептично ставиться до всього того. І критичне мислення, скептичність – це також один з прийомів конспірологів, тому що вони піддають скепсису та критично сприймають, тут варто підкреслити, офіційну інформацію. Не неофіційну інформацію, а саме офіційну. Тому що всі офіційні особи, держави, організації брешуть. Тому що їхні інтереси не в тому, щоб казати правду своїм громадянам, населенням, членам організації та й просто аудиторії. Тому що вони переслідують свої власні приховані інтереси, про які то насправді пан конспіролог і знає, не здогадується, а знає, тому що він володіє таємним знанням. Не забуваємо ось цей важливий ключик до розуміння конспірології як такої. І тут, безумовно, це також підтверджується, тому що пан Шелест знає насправді, для чого були ці рейди РДК, що вони безумовно, не сумніваються у цьому, пан Шелест були покликані для того, щоб зірвати якимось чином вибори Прутіна на РФ. І безумовно, як здогадується пан Шелест, роблять висновок пан Шелест, що, значить, не досягли цілі. Пан Шелест придумав ціль, РДК її цю ціль не виконали, і, безумовно, тоді нащо це все було. Дуже логічно у картині світу, в якій перебуває пан Шелест і подібні до нього конспірологи. І це ми також з вами повинні втямати, зрозуміти і занотувати собі у наш блокнотик, до якого ми вносимо інструменти та наративи пропаганди саме у сфері конспірології. 2 года назад, когда я начинал говорить про Ватикан, в Украине это вызывало смех. Цитировали слова Сталина, сколько дивизий у Папы Ватикана. Теперь вопрос. Вы нашли, сколько у него дивизий? Что сейчас для Украины это стало информация №1, даже не только министр иностранных дел Украины, но и исполняющий обязанности президента Украины сделал вчера заявление про капелланов, которые мужественно и стойко сражаются на стороне Украины. Ну і від пана Шелеста переходимо до другої зірочки у нашому топ-чартику конспірологів на нашому інформаційному просторі. Це до пана Шабанова. Пан Шабанов – це не просто конспіролог, це прямий російський агент, про що я говорив і доказував. Це це твердження у своєму відео, яке ви зможете знайти в описі. Лінк на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. Прямий російський агент коментує щось у нашому інформаційному просторі. Окей, як то кажуть, це було вже, це і буде, не знаю, скільки ще це буде продовжуватися, але оскільки у нас функціонує така помийка інформаційна, як фабрика новин, яка і запрошує подібних спікерів до себе, то, значить, це і буде функціонувати, допоки буде існувати ця помийка. Але окей, тут... Типу, пан Шабанов коментує висловлювання папи і нашу типу реакцію на висловлення папи Римського про те, що потрібно мати мужність, щоб підняти білий прапор, і все таке інше. Коротше, ви знаєте цю історію, але тут же ж найважливіше, що ми повинні з вами підмітити. Що сказав пан Шабанов? Правильно, він сказав виконуючий обов'язки президента. Ви чули взагалі де-небудь у нашому інформаційному просторі, щоб... Президента України Володимира Зеленського так називали? Ні. А виконуючий обов'язки президента, це ж він говорить про Зеленського, це дуже важливий наратив, який просто вливається у середину ось цього загального необхідного для Росії наративу про делегітимізацію Зеленського. І це прям вкрай примітно, як на мене, безумовно. Вас приглашають за стол переговорів договарюватися о перемирии, мире, разницы нет, в какую обертку ее обвернуть, но опять повторюсь, вас и за ваши интересы, за вас счет, то есть это, например, закрепление за тем, что уже де-факто находится под контролем Российской Федерации, а возможно еще другие условия, то, что публике Украины или общественности показывают какие-то вбросы информационные, что там, предположим, не будете членом НАТО и так далее. Я считаю, что это мягкая посадка для украинского сознания, потому что там более строгие, более жесткие, а порой даже жестокие по отношению к украинской государственности, украинскому народу условия. Ну, а тут, як завжди, особа, що володіє якимось таємним знанням і знає, що є насправді, розповідає про несуб'єктність України, тому що за неї вирішують, її саджають, її будуть обробляти, вас будуть використовувати і все таке інше, тому що існують сильні світу цього, і ви ніяк цьому не можете протистояти. І це от також один з найважливіших, як ми вже й говорили, наративів, який покликаний саме зменшити вашу жагу до боротьби. Тому що як же ж боротися з якимись величезними силами, що впливають на весь світ, а ми, Україна, маленька така. Ех, що ж нам робить? Все, складаємо лапки і просто чекаємо на те, що буде далі. Ось. Ех, все закінчено. Ось це одна з найголовніших цілей подібних пропагандистів. І тому, водночас, це не просто там смішна якась історія, а це і дуже величезна загроза. Загроза по зменшенню мотивації нашого українського населення. А відео з ось цим Шабановим дивляться мільйони. Можливо, там... Половина цих переглядів – це росіяни. Але навіть якщо одна людина-українець продивилася це і, як то кажуть, впітала все те, що ретранслює пан Шабанов, то це вкрай дуже погано. В чому ж заключалась стратегічна ошибка України? Тоді їй сказали, що ви будете – це Європа. Звісно, я вважаю, що вас обманули. Ну, а це приклад вже величезної кількості російських наративів, які лунають з ротика пана Шабанова. Просто приклад, просто звичайнісінька російська пропаганда. Нас всіх обманули, тому що ці всі гади на Заході, вони обманщики. Все, не можна вірити нікому. На самом деле йде переділ міропорядку і за счет України. Условно, что оккупанты Российской Федерации должны вывести свои войска с вашей территории. Почему Ватикан об этом не говорит? Ответ очень простой. Россия обладает ядерным оружием. И этим ядерным оружием она предупредила по своим каналам и дипломатическим, и военным, и даже, скажем, полуофициальным Европу, что перейдете красні лінії, ми нанесемо ядерний тактичний удар. І тут ви можете сказати, ну дивіться, Шабанов ж називає росіян окупантами, він за нас вболіває. Але насправді це те ж саме, що пан Назаров виставляє себе патріотом і вболіває за Україненьку усією душею. Це банальне прикриття, яке необхідне для того, щоб приховати все значення тих наративів, які використовує пан Шабанов. Переділ за рахунок України. Ви не суб'єктні, знову ж таки. Переділ, весь світ він вчиняє з Україною зло, тому що сильні світу з цього не хочуть Україну бачити на карті світу, тому що вони бояться росіян, а росіяни, вони погрожують всьому світу ядерною зброєю, про що ми взагалі-то знаємо, але вони виставляють червоні лінії якісь там, це знову ж таки російська пропаганда. Чому? Тому що Україна вже купу разів порушувала так звані червоні російські лінії, перетворюючи їх на коричневі. І нічого не відбувалося. І цей фрагмент, він просто доєднується до величезної кількості всіх цих наративів, які використовує російська пропаганда, ретранслює її через власну агентуру, через власних корисних ідіотів і не тільки. І прямо для того, щоб ви зневірилися. Ось одна з головних задач. Зневіра українського населення. Зневіра і втрата мотивації до боротьби. О, а таке я теж люблю. Пан Шабанов починає виправдовуватися. Ні-ні-ні-ні-ні, насправді. Пан Шабанов дійсно долучений до таємних, закритих, суперсекретних конференцій, де різноманітні чиновники та суперагенти різноманітних розвідок світу всія розповідають пану Шабанову, що насправді відбувається у світі, щоб він міг доносити правдиву правду до піпла, як він назвав свою аудиторію. Дуже-дуже дякую пану Шабанову, але безумовно дуже цікаво, що чомусь закриті конференції виглядають як Сідік Афган, агент ФСБ, просто прямий агент ФСБ, чомусь якого повторює пан Шабанов і про що я робив відео минулого грудня. Про це ви також можете подивитися за посиланням у описі до цього відео, але просто ставочка. В ефірі у цілої Наталки Мосійчук, величезному ефірі, який набрав майже 1,5 мільйона переглядів на Ютубі, людина переповідає слова російського пропагандиста, скажімо так, езотеричного напрямку. І, можливо, це лише співпадіння, ви можете сказати. Ну так, десь, мабуть, щось він прочитав, цей Шабанов, і просто переповідає. Ну, буває таке, так? Ну, іноді люди сходяться у своїх поглядах, іноді використовують спільні методи. Ну, можливо, пан Шабанов щось десь почув і ось тут переповів. Але, насправді, це не так, пані та панове. Тому що ми переходимо до солоденького. І почнемо ми якраз таки знову про Сідіка Афгана. Недавно Сидик устроил очередную эпопею в эфире федерального телевидения. Новое предсказание было сделано на 17 июля 2023 года. В этот день должно было произойти нечто страшное. На горизонте мелькала настоящая ядерная угроза. Особое внимание посланник Ванги уделяет 17 июля этого 23-го года. Вот такой год переломный. Смотрите, 17 умножим на 17 умножим на 7. Делим на 17 умножим на 2. Это атом. 238. Это уран, опять атомный шантаж. Именно в этот день, по его подсчетам, следует ждать большую мировую провокацию или смертельно опасный шантаж со стороны недружественных государств. 5-10-4-3-5-0-4-0-8-5-10-4-5-0. Оп-оп, ядерный шантаж. Оп, понятно, все, пирожок, бублик. Все, записали, все, вывчили, все хорошо. Так, це дуже важливий фрагмент. Він розповідає про одну з тих інформаційних кампаній, які були задіяні російською стороною минулої весни /літку, коли вони гралися з темою ядерного шантажу. І якраз таки росіяни тоді активно використовували тему захопленої Запорізької атомної електростанції як привід шантажувати увесь світ. І ось ці різноманітні, скажімо так, повідомлення на федеральних каналах повинні були не тільки підготовлювати внутрішню аудиторію до можливих ексцесів на тлі російсько-української війни, ексцесів у лапках, безумовно, тому що усе, що відбувалося б на Запорізькій атомній станції, безумовно, підпадало б під відповідальність Російської Федерації. І тоді росіяни промивали мізки не тільки власній внутрішній аудиторії, а і посилали різноманітні лучики добра, як то кажуть у лапках, у західний світ, погрожуючи різноманітними катастрофами, в тому числі і підривом Запорізької атомної електростанції. Це був той фон, в якому ми тоді існували. Згадаєте, це і тоді різноманітні експерти на різноманітних каналах, в тому числі і українських, обговорювали, а чи підірвуть, чи не підірвуть, а що ж буде, а що ж не буде, а можливо слід піти на перемовини, тому що ж же ж підірвуть і так далі. Тобто тема ядерного шантажу активно використовувалася росіянами для того, щоб схилити український уряд і українське суспільство до капітуляції. Але у них не вийшло. Але розумієте, одна справа, коли про ядерний шантаж розповідає вам Путін чи різноманітні російські пропагандисти, до чого ви відверто звикли. А інша справа, коли про ядерний шантаж розповідає людина, яка типу, скажімо так, демонструє свою лояльність, прихильність до України і яка, скажімо так, набивається у друзі. Так, пане Шабанов? Я не пропагандист и не выступаю в качестве того, чтобы успокаивать вас. У вас своих спикеров успокаивающих много. Я хочу, чтобы вы сейчас, никогда не поздно, даже за секунду до смерти тоже не поздно, сделать что-то, что даст возможность вам не только быть, встать, поставить свою повестку дня и отвоевать свое право. Nice. А теперь я вам назову цифру. 17 июля. Возможно, будет что-то в Запорожье, или будет что-то с ядерным оружием. Это не блін. І ні, на жаль, це не плід роботи моєї фантазії, тому що дата 17 липня стала, як то кажуть, дуже показовою. І якщо її згенерував Сідік Афган, при цьому не назвавши, що це Росія, щось буде підривати на території ЗАЕС, все одно її використали і розповсюджували різноманітні езотеричні пропагандьониші росіян. Поменше. Дивимося приклад. Серьезная глобальная катастрофа 17 июля. Произойдет ли она вообще? Вы знаете, да, тройка мечей нам показывает, говорит о том, что человечество ждет какое-то горе, разочарование, слезы, разбитое сердце. Что будет 17 июля? Все этой даты боятся. Сидик Афган сказал вроде чего-то, ядерной угрозы будет. Что будет? Дамба в Киеве лопнет. И война будет идти к концу. Тогда давайте вернемся к дате 17 июля. По сути, это день проявления кармических даров Творца, источника творения, в виде кары или награды для всех живущих. Это значение также подтверждает вероятность появления тех событий, о которых говорит Сидик Афган. Как говорил Сидик Афган, в районе 17 июля может произойти какое-то мощное потрясение. Я думаю, что именно здесь может произойти на Украине либо использование грязной атомной бомбы, да? Ядерной. Это провокация, про которую либо провокация, да, вот, которая может быть на атомных станциях. И это решение они озвучили, условно говоря, по своим закрытым каналам в мае месяце. Но первые наработки появились в апреле прошлого года. Поэтому, когда мы этот вопрос обсуждали, в Украине отнеслись к этому с юмором, стали задавать вопрос, а где 17 июня? Попаянный математик слэш-конспиролог на подкормки у ФСБ розповідає якусь маячню, яку чомусь потім знову ж таки ретранслює пан Шабанов. Ну чомусь якісь такі наративи, які ну якось так раптово вигідні саме Кремлю. І потім ні-ні-ні, просто пан Шабанов, він знає таємну тайну. Коротше. Повертаємося до серйозного. Ось ви побачили перелік різноманітних наративів, різноманітних інструментів, а також просто як то кажуть, наочно побачили, як працює конспірологія усередині російської пропаганди. Вона вкрай витончена, вона зосереджена на особі конспіролога, вона має домінувати через довіру до особи конспіролога. Він має доказувати свою утаємниченість у різноманітні світові таємні процеси, тому що він то насправді конспіролог. Розуміє, що відбувається насправді, тому що ви, люди, people, бидло, не розумієте, як влаштований світ, а вони розуміють. Тому що світ, він насправді не складний, він простий, тому що ним управляють групи, які борються між собою. Весь світ керований, абсолютно керований, і вони, ці ретранслятори, ці конспірологи, вони розповідають ось цю таємницю вам, щоб ви всі знали цю таємницю. Тільки дайте мені, будь ласка, відповідь на одне єдине питання. Таємниця, що, як то кажуть, звучить для усіх. Таємне знання, що розповсюджується на широкі маси. Невже воно залишається таємним знанням? Це, безумовно, риторичне питання, але ось ви побачили, що російська пропаганда, вона використовує все, що може використати. Астрологів, конспірологів, тарологів, нумерологів, прочих ологів, усіляких експертів будь-якого гатунку та розміру за своїм, безумовно, репутаційним внеском. Вона користується будь-чим для того, щоб впроваджувати один єдиний грант-наратив. Україна, досить боротися! Хватить! Харе! Ми задовбалися! Будь ласка, перестаньте боротися! Усі у вас там нелегітимні, взагалі не надо воювати! Здайтеся, капітулюйте! Тому що ми не вивозимо, нам потрібно, щоб ви капітулювали, тому що ось це вже не може бути, як то кажуть, існувати у реальності, тому що Росія має перемагати, вона не перемагає, коротше, здавайтеся, українці, здавайтеся! І ви це маєте споживати через ось ці прикриття. Прикриття людиненьками, що довго працювали на проросійські ресурси. Прикриття ось цими людиненькими а-ля експертами, що видають себе за а-ля незалежних, але чомусь ретранслюють російські наративи. І так далі. На жаль, це має мільйонні перегляди, зокрема у випадку з Шабановим, і тисячі переглядів у випадку з Чаплигою та Шелестом. Сотні тисяч переглядів. Тому, будь ласка, розумійте, що це не хіханьки і хаханьки. Це дійсно стратегічно важлива тема, про яку потрібно говорити, та вкрай загрозливий напрямок розповсюдження російської пропаганди. Тому що російська пропаганда використовує будь-які щілини, щоб заповзти у ваш мозок. Тому будьте обережні і завжди розумійте, на що говориться якась інформація, на що розповідається якийсь конкретний наратив. Просто колупайтеся у цих наративах і розумійте цілі та головні задачі людей, що їх ретранслюють. Наша ж головна задача, як ви розумієте, збільшувати політичну освіту та культуру нашої країни. Політична культура формує стабільні інститути, і завдяки ним ми будемо перемагати нашого ворога. Тому не забувайте підтримувати цей канал, якщо ви розумієте важливість діяльності подібного формату. Не забувайте, що ваша підтримка – це не тільки лайк та комент, які вкрай важливі, і я дякую усім, хто цим займається, а також ви можете підтримати мене фінансово через спонсорство на YouTube, як це вже зробили славетні люди, такі як пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін та пани Євген та В'ячеслав, або через Buy Me Coffee, посилання на яке ви знайдете у описі до цього відео, тому що це також один з форматів підтримки цього каналу. Дякую усім, хто цим займається, тому що без вас, моя шановна аудиторія, активна частина моєї аудиторії, не було б цього каналу та не було б мотивації робити подібні відео. Дякую усім і не забувайте про допомогу нашій армії, зокрема про збір на 10 довгих FPV-дронів, якими ми не забуваємо закривати для 123-ї бригади територіальної оборони, для наших бійців, що нищать окупантів на лівому березі Дніпра. Це вкрай важливо. Ми маємо перемагати. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром на цьому ж каналі таки побачимося. То і ігріська, що ж воно буде далі так літом.